Дрогобич відвідали гості з півдня. Так делегація з Херсонщини приїхала на офіційне запрошення Дрогобицької міської ради. Адже рік тому Дрогобич і Нова Каховка стали містами-побратимами. Відтоді дрогобичани та новокаховці мають дружні зв'язки, обмінюються досвідом та розв'язують схожі проблеми разом. Я щиро бачити своїх братів тут, на цій землі. Ми придаємо тому дуже велике значення. Це ми зшиваємо дві України. От той, хто пробував на протязі стількох років роз'єднати нас і показати, що ми нібито різні, нібито ми не одинакові ментально, ну, неправда, то не так. І ми дуже хочемо, щоб вся Україна, весь український народ побачив, що Схід і Захід разом. Що це не є слова, що це насправді так є. А співпраця в нас йде дуже серйозно на всіх напрямках. Не лише радитись про співпрацю приїхали новокаховці, а й демонструвати власні таланти. Мета візиту делегатів – участь у фестивалі «Колядує Франкове Підгір'я». Тому серед гостей і представники влади, і артисти. Усі вони кажуть, про Дрогобич чули, як про місто юності Івана Франка, тому хочуть доторкнутися до історії. У вас в цих краях ваших з радістю відгукнулись. Радісно їхали, у всіх добрий настрій. Дуже нас файно зустрічали, так що дякуємо вам велике за таку зустріч. Ну, я знаю, що тут є дуже великий пам'ятник Тараса Шевченка. Мені дуже би хотілося його побачити. Я чула, що тут доволі добрі люди, хороша місцевість, тут гарно дуже. Також перший раз, перші враження. Я думаю, те, що Дрогобич, Львів, ну, вся Львівська область дуже, дуже гарна, вся, в принципі, як і вся наша Україна. Дрогобич має чимало міст-побратимів за межами України – і в Америці, і в Польщі, і Словаччині, і в Хорватії. А от Нова Каховка є першим українським містом-побратимом з нашим. Тому що це історичний був факт – показати єдність України, Південь і Захід. І ми сьогодні разом. Це саме головне. Є цікаві речі у місті Нова Каховка, але ми знаємо, що у вас також дуже багато цікавих речей. У вас дуже велика історія. У планах міських голів Дрогобича та Нової Каховки запровадити нові принципи співпраці, які будуть актуальні на цілу Україну.